Геннадія Корбана госпіталізували під час судового засідання. 18 грудня Печерський суд Києва розглядав клопотання захисту про зміну йому запобіжного заходу. Сам пан лідер УКРОПу спостерігав за справою в режимі відеоконференції у Соборному колишньому Жовтневому районному суді. Перша частина судового засідання проходила спокійно, однак через кілька годин до залу Жовтневого суда, де Геннадій Корбан спостерігав за засіданням у режимі відеоконференції, увірвалися невідомі. Засідання пройти є прокуратура. Я зараз удостовірення. Я зараз вам предоставлю удостовірення. Питання, ознайомтесь. Ви відказуєтесь, так? Получить. Це клопотання про продовження строку досудового розслідування. Я уповноважений прокурор групи прокуратури вручити копію клопотання. Я не розумію, що це за люди. Я вважаю, що це нарушення конституційних прав. Это нарушение вообще процесса. Это нарушение, это говорит о том, что у людей нет ничего святого. То есть они готовы попрать закон в любом его виде, в любом его проявлении. Я не знаю, что это за документы, я их не брал в руки. Мне попытались их кинуть в лицо. То есть я к этим документам не прикасался, не брал в руки. Потому что эти документы должны вручаться при определенной процедуре, так как это написано в законе. Чоловіки представилися співробітниками Генеральної прокуратури. Після цього інциденту Геннадію Корбану стало зле. У політика підвищився тиск, тож йому викликали швидку. Лікар, який оглянув лідера УКРОПу, так прокоментував його стан. Значить, на кардіограмі, яку ми зняли, на кардіограмі, є інверсія, або є змінення характеру зубців Т в третьому, АВФ, три вдох-отведеннях, там є отрицательний Т. Значить, і це як признак ішемії нижньої стінки. Как признак ишемии нижней стенки. Значит, я старых кардиограмм его не видел. Старых кардиограмм не видел. Но по этим признакам, которые есть сейчас на кардиограмме, нельзя исключить острый коронарный синдром с развитием последующего, может быть, инфаркта, может быть, нет. Мы таких больных із дому всіх больних з такими зміненнями кардіограми госпіталізуємо в кардіоотделення. Геннадій Корбан погодився на госпіталізацію, однак суд відмовив у задоволенні клопотання адвоката Оксани Томчук, яка просила про продовження розгляду справи за відсутності політика. Розгляд справи перенесли на 23 грудня. Також суд не дозволив зняти з Корбана електронний засіб контролю, який викликає перебої в роботі медичного обладнання, щоб лікарі змогли врешті-решт повністю оцінити стан здоров'я політика. Я обратився з ходатайством усно для того, чтобы судья продолжал заседание без моей участи. Я сказал, что я полностью доверяю своим адвокатам и защитникам, поддерживаю их аргументацию и поданные ходатайства. Но, очевидно, судья принял другое решение. Я отношусь к этому негативно. Я считаю, что он таким образом дал время тем преступникам, которые пытаются у всех на глазах просто нарушать закон, дал время для маневра. Но я не хочу давать оценку действиям судьи, поскольку он чем-то руководствовался. Наверное, он даст соответствующую ухвалу, где будет мотивация такого переноса. Аліна Цибульник, Тарас Іванов, новини 9 каналу.